ще живий, бачите. У Хмельницькому міськрайонному суді розглядають скаґу Івана Покотила. За ґратами він третину свого життя. Чоловіка визнали винним у замовленні вбивства 5 громадян Латвії. Вони, за версією слідства, приїхали до Кам'янця-Подільського вимагати від Івана Покотила повернення боргу. Сам ув'язнений 20 років шукає докази невинуватості. Каже, минулоріч за допомогою адвоката виявив в обласному архіві зниклий том справи. У документі заповнює свідчення правоохоронних органів Латвії про те, що Іван Покотило не боргував тамтешнім банкам, а отже, мотиву для скоєння злочину не мав. Тільки після того, як Олександр Валерійович мені сказав, що документи відправили, поїхав сам, перефотографував справу і знайшов 15-й том. А в цьому 15-й томі всі процесуальні документи, там не думайте, що там щось інше, там протоколи допитів, меморіальні рахунки, все те, що торкається моєї діяльності. Я не був якимось таким, я був бізнесменом, я ж не ходив, не ворував. Правозахисник Івана Покотила Олександр Білошкурський розповідає, до зникнення матеріалів з Латвії могли бути причетні працівники тутешніх правоохоронних органів. Тому із заявою про перевищення повноважень конкретними службовими особами Іван Покотило у січні 2018 року звернувся до Хмельницької місцевої прокуратури. А там, за словами захисника, відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань не внесли. Тому, каже Олександр Білошкурський, його клієнту і довелося скаржитися до суду. На даний момент йому не прийшло повідомлення про те, що дана заява була зареєстрована в порядку, передбаченому кримінальним процесуальним кодексом. І тому він скаргою відповідно звернувся до суду для того, щоб дана заява була зареєстрована і розпочато досудове розслідування по даним злочинам. Представник Хмельницької місцевої прокуратури Дмитро Ковалевський на засіданні повідомляє, відомості про кримінальне правопорушення внесли 20 лютого, саме за тою статтею, про яку у січні повідомив Іван Покотило, без зазначення осіб, що могли бути причетними до скоєння злочину. Після перевірки та встановлення всіх об'єктивних обставин вчинення даного правопорушення буде прийнято рішення про те, ким дане правопорушення було вчинено, якими особами. Захисник довічника наголошує, відомості внесли не протягом 24 годин після заяви, а за місяць і лише за статтею перевищення службових повноважень. Та додає, доповнення до заяви, зроблене цього тижня, не врахували. Йдеться про такі статті, як недбалість та зловживання владою. Внесли по самі м'які статті, по частині першій, а інші статті не внесені. Тобто фактично відбулося приховування тих злочинів, про які ми зазначаємо. Тому що документи пропали, вони далі можуть бути скриті і докази знищені. Суд у задоволенні скарги із внесеними доповненнями відмовляє. Рішення оскарження у суді другої інстанції не підлягає. До повноважень слідчого судді не внесено право зобов'язувати прокурора вносити до ЄРДР відомості про осіб, яких не повідомлено про підозру. Окрім цього, зі змісту заяви Покотило не бачається вимоги внести відомості відносно конкретних осіб. Таке рішення викликає невдоволення представників громадських об'єднань «Майдан громадський контроль» та люстраційний комітет. Вони ініціюють звернення до поліції. Поки правоохоронці їдуть, 9 конвоїрів виводять Івана Покотила із залу суду. Довічник повертається у СІЗО, а захисник від його імені передає у поліцію заяву про приховування злочину. Світлана Русіна, Володимир Паламар, новини «Поділля Центр».